Звичайно, ідеально було б прийти після разом з симфонічним оркестром у вас. Можливо, останній час після нашої перемоги, коли у вас буде тут більше, і коли буде така змога, ми з великою радістю зробимо це для вас, тому що ще з живим оркестром це ще краще. Але ці фонограми, що у нас є, це частина записувала Львівська національна філармонія оркестр, частина фонограм є із Чернігова, наші друзі там Чернігівської філармонії, симфонічний оркестр, філармонія там називається. Є оркестри, які записували за кордоном деякі фонограми, тому приходьте, музика буде чудова, прекрасна для підняття настрою, духу. Всім нам зараз це потрібно, бо музика – це також один із способів боротьби зі стресами, ну і, в принципі, покращення настрою. Все, дякуємо. Підходьте і побажаю. Дякуємо. Шановні почуваючі, з вами спілкувались і для вас співали тенор з Бельканто. Ми запрошуємо вас сьогодні в Палац культури Шевченка на чудову концертну програму «Світові хіти. Найкращі українські пісні звучать в виконанні тенор з Бельканто». А завтра, 2 червня, Палац культури Шевченка, заслужений артист України, композитор, співак, музикант Петро Чорний, свій новий концертний програм. Запрошуємо 5-го переможця проекту «Сказка» Віктора Ванченко. На свою концертну програму сьогодні запрошую заслужений артист України Артема Матвієнко, відповідного композитора співака, автор виконавець своїх пісень Рафаель Сергієв. Програма «Сказка» Віктора Ванченко, Валентина Пустова. На сьогодні Добрий день. Секундочка.
вже справжнє-справжнє літо. Теж зустрів глядачка. Питала, де я ще в Трускавці не був. Та в Трускавці вже всюди був. Казала, що я біля Сільпо не був. Та як я біля Сільпо не був? У нас тільки відео із Сільпо. Навіть з відкриття Сільпо. І вже як Сільпо відкрилося. А, це таке. Зараз то вже п'ята година є, але бачите, як це. Людей все одно небагато.